У Дніпрі півсотні майбутніх медиків зібралися зранку біля облдержадміністрації. Своїм флешмобом хотіли нагадати – коронавірус не відступає. Бережуть від недуги прості правила. Нужно беречь себя, беречь своих близких, поэтому как можно больше, скажем, предохраняться – это носить маски, да, там, пользоваться антисептиками и быть осторожнее. Ситуацію з коронавірусом на Дніпропетровщині стурбовані, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Великий наплив недужих медичним закладам витримати важко. А такі флешмоби мають пробудити свідомість людей. Жодна мережа медична не витримує в тій ситуації, коли йде дуже різке зростання, поширення цієї дуже небезпечної хвороби. А треба починати з себе, починати з карантинних засобів. Ми показали, як треба дотримуватись карантинних засобів, як треба дотримуватись дистанції, як треба носити маски. Нехтування цими правилами уже призвело до того, що буквально за кілька тижнів область дала зелені позиції і скотилася до жовтої карантинної зони. А Дніпро пішло і того далі. У нього помаранчеве піке. Ми увійшли в жовту зону Дніпропетровської області. Місто Дніпро в помаранчевій зоні і дуже швидко йде до червоної зони. А ви знаєте, чим це всім людям загрожує? Це буде закриття і громадського транспорту, знов-таки, і кафе, і магазинів. Всі, хто пригадав карантинні правила, міг заодно і тиск безкоштовно виміряти. У сквері Героїв стояла палатка. Сьогодні ми зміряємо давлення всім бажаючим, які знаходяться на даній площі. Це не обов'язково, але хто бажає, ми можемо всім це зробити. Шла мимо, проходила, смотрю, стоїть палатка, дівчатки міряють давлення. Давлення у мене нормальне, 130 на 90. Хорошо, що є такі акції. Усе це – ініціатива Асоціації медсестер «Професійний Янгол» і частина місячнику «Медики Дніпропетровщини за здоровий спосіб життя». Альона Грибельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».